Доброго дня, Україно! Знаходимось на полі, там де сіяли, точніше убирали весною і сіяли нашою СПМ-кою із розгортачами ряду прямо після уборки, раундап і посів. Друзі, від посадки так, як і должно бути, вологи не вистачає катастрофічно. Так, а що в нас далі, друзі? В першу чергу кидається в очі те, що надзвичайна кількість падалиці. Надзвичайна кількість падалиці. Але ж, друзі, і кукурузка, в принципі, нічого. Якби, так сказати, все зробити грамотно, змолотити з осені, і все те саме, тільки змолотити з осені, то, в принципі, друзі, нічого. Бачите, ось, там, де без решток кукуруза яка. Дивіться. Там, де були рештки. Бачите? Ну, як маса така, що розгортачі навіть не справились. А якби це було осінній був обмолот, то було б усе набагато краще. Це 100%. Ну, бачите? Це там, де все вийшло, скажімо так. Там, де розгортач розгорнув, чорненька земля була, рівномірно прогрівалась. Ну, друзі, падалиця, падалиця, це ж, звісно, це катастрофа. Хоч берекосу та чи трімер та проходь міжряддя. От така, друзі. Бачите? Якщо витягнути листок, то мені до пояса. От такі справи, друзі. Стратегія дана має право на життя. Я ж кажу, не було б падалиці, якби ще, скажімо так, грамотно підібраний гібрид. Ну, падалиця це взагалі плакати хочеться, ну. А там, де нема падалиці, то, в принципі, як для таких умов, то й непогано, друзі, непогано. Це якось так. Загальний фон поля. Дивіться. Обіщає дощик. Якщо ще дощик пройде, я думаю, все буде гаразд. Вегетативної маси такої не буде, як на Оренці, звісно. Але ж, друзі, ми і не силос хочемо убирати, а хочемо убирати початки, кукурудзу на зерно. От, бачите, ось. Да, звісно, не така, як на класиці. Але зважаючи на те, що в які сроки вона сіялась, я залишу ссилку в описанні, коли ми сіяли дане поле, то, в принципі, нічого. Такі справи, друзі, зверніть увагу, бур'янів немає взагалі. А ні, збрехав. Ось миші трішки єсть. Так, така кукурузка. Все, друзі, всім пока.